Український бокс – це поняття, що давно у всіх на слуху, але якщо ми говоримо про бокс, то одразу виникає асоціація з відомими іменами чоловіків-спортсменів. Але з жіночим боксом у нас в Україні, і що найголовніше, на Полтавщині усе в порядку також, тому що наші спортсменки здобувають титули не гірше від чоловіків і можуть показати свою майстерність також в рази навіть іноді і краще. Ми до нашої студії запросили майстра спорту України з боксу Єлизавету Слюсар. Доброго ранку, Ліза. Ну що, я хочу показати одразу ж це документ, посвідчення, так? Майстер спорту України, я так розумію, це зовсім нещодавно ти отримала, так? Розкажи, як довго до цього йшла і... Буквально це мрія всього життя. Так. Мрія всього життя. Що треба зробити дівчині, студентці, для того, аби отримати такий титул? Ой, ви знаєте, це дуже тяжка праця, це тренування і дуже тяжкий шлях такий. Ну, тобто... Тренування відбуваються постійно, цілодобово, кожного дня, так? Так. Скільки часу, от як ти можеш охарактеризувати, ти приділяєш, окрім того, що ти навчаєшся, Єлизавета студентка другого курсу, так? Так, педагогічного університету, навчаюся на факультеті фізвиховання. Тобто, в принципі, можу собі дозволити. Угу. Більше тренуватися. Так, більше тренуватися і, ну, йти до своїх цілей. Ну, але тим не менш, все ж таки, крім того, що необхідно постійно працювати, мені здається, в будь-якій справі без цього просто ніяк, без наполегливості, для того, щоб отримати звання майстра спорту, це необхідно брати участь там в якихось чемпіонатах. Звичайно. Чи є якийсь певний перелік, от скільки там в рік необхідно брати участь для того, аби... Там дуже складна схема, так. Але мені присвоїли саме за... Чемпіонат України, тобто я чемпіонка України та бронзова призерка чемпіонату Європи і світу. Угу. Тобто мені так титул. Саме за це. Так. Тобто чемпіонат Європи і світу ти брала участь у минулому році, в цьому році також чемпіонат Європи, так? Вже був. Тобто це вдруге ти в цьому році вдруге брала участь в таких серйозних, так, змаганнях. Так. Вже відчуваєш, що тобі, можливо, легше якось на психологічному рівні, фізично? Звичайно. Якщо порівняти перший мій вихід на ринг, то це зовсім інші емоції. Звичайно, перший раз було дуже страшно. Коли це було? 2 роки тому. Угу. Тобто я займаюся самого дитинства, а на ринг вперше 2 роки тому мене тренер повіз на мій перший чемпіонат України. І це було дуже такі Яке страшно. Яке це місто було? Це було друге місце. Друге місце я посіла в місті Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Так. Якщо все ж таки порівнювати ті емоції, які були вперше, і ті, що зараз, що змінилося? Що змінилося в тобі? Більше впевненості, напевно. Тобто в своїх силах. Так. Якщо все ж таки говорити про чоловіків та жінок, у нас сьогодні така цікава тема про те, що жінки, мені здається, в будь-якій справі та й в будь-якому виді спорту, вони є все ж таки іншими, вони більш емоційні, вони, це точно. Але в той же час і більш наполегливі, чи ні? От як ти вважаєш? Я думаю, так. Звичайно, якщо ми ставимо перед собою цілі, це любою метою, тобто повинна, не знаю, виграти. Не заважає ця надмірна емоційність? Чи ти спокійна людина? Я якось, кожен боксер себе налаштовує перед своїм виходом в ринг. І, звичайно, емоції – це така штука, якими дуже складно керувати. Але якось потрібно, ну, перед рингом, звичайно, ти хвилюєшся, тобто, а як виходиш, ти отак, все, тобто, ти бачиш свого супротивника, і все. Щодо суперниць, чи були такі, з якими тобі було важко і легко? От можеш зараз згадати, от, наприклад, що було найважче, якщо ти змагаєшся з суперницею, можливо, якась, щось ти відчувала, що тобі треба підтягнути або над чимось попрацювати? Було ну, таке? Звичайно, потрібно... Не можна недооцінювати свого суперника, кожен боксер – це сильний боксер. Тобто, якщо ти виходиш на ринг, ти потрібен,
ну, потрібно розуміти, що це людина, яка теж йде до своєї мрії. Тобто, ну, звичайно, було складно в кожному бою. І, напевне, найтяжче мені дався чемпіонат світу. Тобто фінальний бій. З ким ти там змагалась? З представницею Казахстану. Я її програла. Ну, так склалось. Але все ж таки бронза, так? Бронза, так. Наскільки я знаю, це теж дуже достойний результат. Якщо порівнювати так спортсменок українських, так, представниця, тобто дівчат, які займаються боксом, і дівчат, які займаються боксом з інших країн світу. Звичайно. Чого не вистачає, як вважаєш, нашим спортсменкам? Ну, ви знаєте, всім дуже по-різному. Складно сказати. Тобто, ще залежить дуже сильно від людини. Угу. Тобто, якщо ти дуже хочеш, незалежно в якій ти країні, тобто, в тебе все буде. Я так розумію, що в тебе з цим проблем немає, ти дуже хочеш. Звідки ти береш мотивацію і як ти ставиш собі ці цілі? От що для тебе є основною метою на даний момент? Ой, не знаю. Mm-hmm. Ну, зараз мені дуже важливо потрапити в національну збірну по жінкам. Тобто я переходжу в нову вікову категорію. Я боксувала по молоді, mm-hmm. а зараз перейду по дорослим жінкам, тобто еліта. І мені дуже важливо виграти чемпіонат України, потрапити, ну, в національну збірну, потім чемпіонат Європи, світу, тобто все... Це по-новому, так, новий цикл. Заново. Але перший, я так розумію, це чемпіонат України, так? Так. Коли він буде? В кінці осені десь точно ще невідомо. Тобто зараз жіноча збірна, вони готуються на чемпіонат світу, угу. тобто еліта. І в них проходять навчально-тренувальні збори. І після цього буде вже, ну, чемпіонат України знову. По-новому. Угу. Я так розумію, що спорт займає переважну більшість твого життя, так? Ти цим живеш, можна сказати так, але тим не менше, в чому переваги, скажімо так, спорт, звісно, це те, що ти досягаєш результату, а по-друге, ти маєш змогу, беручи участь, так, у чемпіонатах, змаганнях, їздити звичайно. Україною, світом. Це любиш точно. Подорожувати? Ну, звичайно, люблю. Навіть по нашій Україні це дуже цікаво. Угу. Тобто збори в нас взагалі, ну, найбільше проходить на Західній Україні, тобто там дуже гарно, там Карпати, там гори. Ну, заряджає тебе, звичайно, так? Звичайно, енергія дуже сильно допомагає, це все відволікає. Взагалі, тобто... для дівчини, яка займається боксом, от ця енергія, тобто ти її черпаєш для того, щоб заряджатися, щоб в тебе внутрішньої енергії було багато, чи ти, можливо, навпаки, тебе треба розізлити, так, чимось, щоб ти потім на рингу свою злість... Ой, злити мене не треба. Не, краще не треба, це так? Точно. То краще, щоб ти була спокійна. Заряджена позитивними емоціями, точно, так, перед виходом на ринок? Звичайно. Ну і ще одне питання на сам кінець нашої розмови. Чи є в тебе якась глобальна мрія взагалі? Про що мрієш на даному етапі свого життя? Ну, саме по життю? Так. Ну, не знаю, звичайно, хотілося б якось себе реалізувати в цьому житті. Тобто, і звичайно, хотілося б йти по життю спортом, тобто з боксом. Я навчаюсь на тренера. І хотілося б відкривати свою справу, заохочувати дівчат наших полтавських до занять боксом, ну, тобто, моїм видом спорту. І, ну, мої результати говорять про те, що це можливо. Ти вважаєш, що для дівчат заняття боксом... Це нормально. Все ж таки, це нормально. Так. Перше, я думаю, твоє завдання – це зламати ці стереотипи, хоча вже, мабуть, вони поступово змінюються, якби наше ставлення думаю, до того. Але, тим не менш, все ж таки щось залишається таке, що бокс, чоловіки, жінки – ні. Тому я думаю, що в тебе все вийде. Ти молодець. Ще раз тебе вітаємо. Дуже дякую. З такими титулами, з такими званнями. У нас все попереду. Наші спортсмени просто на висоті. Єлизавета Слюсар сьогодні в гостях нашої студії, майстер спорту України з боксу. Бажаємо хорошого дня і щоб мрії збувалися. Дуже дякую.